Як китайський хлопець витягнув із пожежі кілька сімей, чому бджоли атакували стадіон у Штатах та куди Джаред Лето зібрався із власною головою у руках? Про це та інше в нашому огляді. Пекельний інцидент у столиці Нігеру. Внаслідок вибуху автоцистерни там загинули 58 людей. Ще півсотні травмовані. Вантажівка із пальним перекинулася на залізничному переїзді. На місце аварії збіглися люди, щоб набрати пального, яке витікало. Однак невдовзі прогримів потужний вибух і спалахнув вогонь. У Китаї кранівник урятував від пожежі 14 людей. Зайнялося вранці у крамниці, розташованій у семиповерхівці. Крики мешканців почув робітник, що працював на будівництві неподалік. Він підігнав кран і попри густий дим та сильне полум'я зняв людей з балконів. Потужна пилова буря накрила австралійський штат Вікторія. На приголомшливих кадрах видно, як на міста насувається величезна червона стіна. Пориви вітру сягали 90 кілометрів за годину. Щільний шар пилу у повітрі не пропускав навіть сонячне проміння. За попередньою інформацією, внаслідок негоди ніхто не постраждав. Напередодні метеорологи попередили про небезпеку. У Таїланді врятували немовля з пральної машини. Крики дитини, що долинали з барабану приладу, почула господиня пральні. Вона вже зачинила свій заклад, але звернула увагу на незрозумілий шум. Малюк був загорнутий у рушник. Лікарі оглянули хлопчика, з'ясували, що йому близько 5 днів. Він здоровий, але дуже голодний. Матір, яка вчинила таке з немовлям, розшукують. У Сполучених Штатах рій бджіл окупував бейсбольний стадіон. Комахи обліпили спортивне обладнання саме перед матчем, коли команди вже вийшли на поле. Розганяти непроханих гостей кинувся обслуговуючий персонал. Бджіл спровадили, відлякуючи водою з оприскувача, але матч довелося перенести. Британські автолюбителі позмагалися у стрибках на старих тарадайках. Завдання учасників турніру дуже просте – розігнатися до максимуму і зіскочити з рампи. При цьому бажано перелетіти 10 рядів поставлених унизу машин. Якщо це не вдалося – не біда, адже судді оцінюють не тільки дальність польоту, а й висоту стрибка та реакцію вболівальників. Окрім овацій натовпу, на переможця очікував ще й грошовий приз – цілих 50 фунтів стерлінгів. У Нью-Йорку вибухнув феєричний медгала. Щорічний бал Американського інституту костюму зібрав зірковий бомонд. Актори, моделі та музиканти постали перед публікою в найепатажнішому вбранні від найвідоміших дизайнерів. Цьогоріч селебрітіс запалили на славу. Причому Кеті Перрі в прямому сенсі слова. На червоній доріжці вона з'явилася в образі сяючої люстри. Леді Гага представила ціле шоу з роздяганням, у фіналі якого з гігантських об'ємів сукні співачка залишилася в самому спідньому. Шоумен Езра Міллер приголомшлив неймовірно реалістичним багатооким макіяжем, а голівудський красунчик Джаред Лето охоче позував для преси із власною головою в руках.